силами антитеррористического центра, спецподразделения внутренних войск «Омега», спецназа МВД и антитеррористического подразделения СБУ «Альфа» сегодня был освобожден от сепаратистов аэропорт города Краматорска. Причем, что важно, освобожден без жертв, без потерь. Будь ласка, прошу, панове. Лідерів громадянського суспільства, які сьогодні... Те, що відбувається сьогодні на сході України, це не окрема терористична операція, це не окрема програма дестабілізації регіону, це не ситуативна дія Росії проти України, це справжня війна. В органах правозахисту, які мають досвід, в тому числі бойових дій, саме для того, щоб консолідувати сили українців, які хочуть боротися, які хочуть протистояти Кремлю, які хочуть перемагати іменем України, іменем своїх дітей, саме для цього ми сьогодні оголошуємо про створення загальнонаціонального руху опору російській агресії. Генерал-лейтенант, Гур, Міністерства оборони